Настанням літа батьки намагаються віддалити своїх дітей від пильного, гучного і метушливого міста. На допомогу з піонерських часів приходять дитячі табори. Куди найкраще відправити дитину влітку? За що та скільки платять батьки за дитячий відпочинок? У нас в студії організатор дитячих таборів Ольга Данченко. Мене звати Андріана Мартинів, це «Відкрита студія». Вітаю вас! Пані Олю, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Говоримо з вами про те, як організувати літній відпочинок для дітей. І хотіла би вас запитати, який зараз відпочинок батьки обирають найчастіше для своїх дітей? Добрий день вам, дякую. Питання дуже актуальне, так як сьогодні, в принципі, останній день школи, так і зараз батьки не знають, що зробити з дітьми. Вони дуже часто звертаються до нас на рахунок порад, куди діти, чим зайняти, і, в принципі, дуже багато є зараз цікавих таких закладів, цікавих таборів, цікавих івентів для дітей. Але ж питання в тому, чи батьки будуть віддалено дивитися за дитиною, так, чи вони будуть на місці це все організовуватися. Тобто я би поділила відпочинок на той, який знаходиться в місті, і той, який знаходиться на виїзді. Так. Ясно. Але скажіть, будь ласка, як зараз? От раніше було дуже популярно це відправляти своїх дітей до бабусі, дідуся, для того, щоб там їм чимось допомагати. А зараз вже більше, мабуть, відправляють в дитячі табори. Чи дійсно це так? Ну, звичайно, так, але, в принципі, залежить це від фінансової можливості батьків. Тому що ми розуміємо, що відправити зараз дитину в табір – це є не дешеве задоволення. Мало того, дуже багато батьків бояться цього. Бояться, тому що не знають. Тому що дуже мало є інформації. Наприклад, відкривається новий табір, так? Новий сайт, все гарно розписано, а далі не зрозуміло як. Тому так, дуже багато відправляють все-таки ще до батьків, на дачі, десь з друзями. Знаю, що батьки зараз дуже багато кооперуються, відправляють декількох дітей спочатку до одних бабусь з дідусю, потім до інших. Але і табори також актуальні. Враховуючи те, яка є пропозиція на ринку, значить, вони актуальні. От раніше, я теж пам'ятаю, були, знаєте, такі продльонки, як вони називалися в школі. Зараз таке є чи немає? Ви знаєте, я для себе робила такий моніторинг, в принципі, цього ринку. І знаю, що є літні табори денні. Вони організовуються або від громадських організацій, або від шкіл, тобто на базі якоїсь школи. Вони, як правило, робляться або якогось відпочинкового комплексу в місті, який є, так? І там дітки займаються, наприклад, з 10 до 4, десь приблизно так. А в школах не чула, давно вже не чула про те, що є. Для старшокласників є, але це, скажімо так, більше якісь роботи по школі. А для молодших класів, на жаль, не чула ні такого. Ось ви кажете, що відправити дитину в табір – це таке доволі недешеве задоволення. От скільки може коштувати той мінімум, за який можна відправити дитину в табір? І зразу така максимальна межа, такий просто, що дуже-дуже дорого. Яка цінова політика? Дивіться, я знаю, що є табори від 2000. Але від 2000 гривень. Але знову ж таки, які ці умови? Це більше так звані лісні табори, де діти живуть в наметах, де вони готують собі самі їжу. І, в принципі, і відпочинок самі собі також створюють. Тобто, в загальному є тільки люди, які керують цим всім. Табори від пласту є подібні, так, від якихось таких громадських організацій дитячих. Найдорожчі є так званого VIP-сегменту табори. І орієнтовна ціна, наскільки я пам'ятаю, 25-30 тисяч гривень. Ого, так. Недешево. А за що платять 25-30 тисяч гривень? Що от входить в ці, що буде надавати дитячий табір дітям? Тобто це якась розвага буде, це і харчування, мабуть. От за ці гроші, де цей відпочинок? Ну, це і в Карпатах є, і я знаю, в Одесі є такі табори, і я думаю, що саме якби затратне в цьому всьому – це місце проживання. Це готелі VIP-класу, де проживають діти, так, відповідно, і харчування таке. По розвагах, так, там є дитячі ігрові кімнати, там є всякі електричні прилади для дітей, так, які є дорогі, і, відповідно, воно і в вартість включається все. На зараз коротка пауза, ми продовжимо. Не перемикайте, за мить повертаємося в студію.
Ольга Данченко є гостем відкритої студії, організатор дитячих проєктів, таборів, бізнес-вумен. Говоримо про те, як правильно організувати дитячий і літній відпочинок. Пані Олю, в продовження нашої з вами теми хотіла би вас запитати таке. Є ж літні табори, є зимові табори. Куди частіше відправляють дітей і взагалі чим вони між собою відрізняються, якщо не враховувати сезонність? Я стикалася з організацією зимових таборів, і в цьому відпочинку є один нюанс. Нюанс полягає в тому, що в кожних школах по-іншому зимові канікули розподілені. Угу. Мало того, батьки відносяться з меншою довірою до зимових таборів, тому що все-таки холодно, тому що переживають за те, що дітки хворіють. І, тобто вони не є настільки актуальні. Ми організовували лижний табір. Так, як я спортсменка, так, я лижниця, і ми організовували лижний табір для дітей. Це досить, в принципі, цікаво, але важко. Важко і в організації, і в доїздах. Так, ну. Тому літні табори, вони, звичайно, актуальні більше, тому що дуже великий проміжок вільного часу в діток є. Угу. От. І, відповідно, і батьки також дуже часто відправляють дитину тоді, коли хочуть поїхати самі відпочити на море. Так? Ну, як правило, це так відбувається. Так. Або мають якісь там робочі проекти, і треба дитину от віддати на 2 тижні. Ми практикуємо табір на 2 тижні, все-таки зробити. На 2 тижні. Так. А от що означає оздоровчий табір сьогодні для дітей? Якщо ми говоримо про актуальне нині, це літні канікули розпочинаються в дітей. Що пропонує літній табір і кому пропонує? Тобто, скільки років має бути дітям, щоб вони могли перебувати в цьому таборі? Дивіться, під час кожної розмови з мамою, ну, як правило, телефонують мами, так? Угу. Я говорю про те, що обмежень як таких немає. Але є прохання, щоб дитина вміла обслуговувати сама себе, так? Якесь елементарне прийняття душу, якісь банні процедури, щоб дитина могла їсти сама. Я рекомендую, щоб це була дитина, яка закінчила хоча б 1 клас, яка би зрозуміла, що таке, коли вона вже без батьків, що таке засинати без батьків, так? Тому що це такі нюанси, про які ніхто не говорить, але вони дуже актуальні, коли дітки бояться спати, чи коли дитина не може помитися. Звісно, звісно, пам'ятаю свої перші дитячі табори, дуже хотіла додому, дуже плакала за родиною. А от скажіть, ваш літній табір приймає діток все ж таки зі скількох років? З 6 до 15. Угу. 6 до 15 – це та є вікова категорія, яка може відпочивати, проводити час так. у вашому таборі. Ну, мало того, в нас є така специфіка, в нас закритий табір, він невеликий, максимум, от я вже так роблю цього року, 35 дітей в таборі в нас. Угу. І вони в нас не діляться на так звані загони. Uh-huh. Ну, якби це я ввела зі свого досвіду, ми вже працюємо 12 років, і я все дитинство провела в таборах. І я знаю, що таке, коли поділили дітей на загони. Вони, відповідно, загон один, загон інший, вони між собою починають конфліктувати, старші, менші і так далі. Тому я практикую те, що ми їх не ділимо. Вони разом. Всі одною великою командою, і кожного разу, коли є якесь завдання, у них там, наприклад, якісь квести, спортивні ігри, ми їх тасуємо між собою кожного разу. Тобто кожного разу нова команда, дорослі починають, беруть на себе відповідальність за дітей. Діти дуже гарно проявляють лідерські якості, особливо молодші. Тому що коли дитина не знає, як зробити, то вона знає, як керувати. А її слухають, ну, бо молодші, відповідно. Тому в нас це відбувається так. Зрозуміло. Ну, наступне дуже цікаве питання, яке, мабуть, в першу чергу цікавить батьків, це харчування. Яка система харчування? Скільки раз на день харчують? Бо, знову ж таки, пам'ятаю, коли верталися з таборів, то перше, що дивилися, так, як ти виглядаєш? Чи щічки розовенькі, чи ні? Як ви харчуєте ваших дітей? Дивіться, ми підбирали систему харчування довго. Я піднімала документи ще з Радянського Союзу, як це повинно бути в таборах. І, в принципі, з лікарем вивели якусь таку свою якби, універсальну систему. В нас 5-разове харчування. П'ять разів? 5 разів, але ну, звучить воно як 5 разів, а насправді 3 повноцінних і 2 перекуси. Тому що є перекус, який йде між обідом і вечерею. Так, коли діти в 1-й годині, наприклад, їдять, а вечеря в 7-й, з 1-ї до 7-ї вони вже голодні стають. Тому це якийсь такий перекус. Фрукти можуть бути, йогурти, щось таке. А є перекус, який в 9-й вечора. Тому що, знову ж таки, в 7-й повечеряли, на вулиці активно проводять час, і в 9-й годині в нас завжди якісь булочки, йогурти, какао вони люблять вечором, тобто якісь такі перекуси. А взагалі в таборах ну, треба дивитися, треба шукати, що як. Єдине, що забороняється, це, звичайно, свої мати продукти. Угу. Ну, звісно, це, ви ж несете відповідальність за здоров'я. Батьки завжди це роблять, бутерброди якісь з собою там дітям дають. Так,
ми несемо відповідальність, тому якщо щось потрібно, то ми можемо, я можу відправити якогось вожатого, щоб він щось купив, якщо там, наприклад, день народження, потрібно якісь солодощі, так? Щось таке. А у вас є вожаті, а скільки цих вожатих є на 35 дітей? Один вожатий на 5 чоловік в мене. Ага. Це навіть вожатий важко сказати, у мене більше спортивні інструктори або творчі інструктори, також є медик. Медик, він в нас медик-вожатий. Тобто це не просто жінка, яка сидить і перев'язує їм пальчики, ну, бо, як правило, там якісь мілкі порізи, щось таке в них так відбувається. А це людина, яка постійно з нами, яка ходить всі походи, яка також плаває, яка також в мотузкових парках там ми натягуємо з нами. Тобто це вони всюди з нами. Ну і також в готелі є адміністрація, обслуговуючий персонал, ну і в ресторані, відповідно, персонал, який обслуговує кухню. Так, ми зараз продовжимо через мить. Не перемикайте, за мить повертаємося в студію. Ольга Данченко, бізнес-вумер, організатор дитячих таборів, є гостем відкритої студії. Говоримо про те, як правильно організувати дитячий літній відпочинок. Отже, пані Олю, хотілося б вас запитати, скільки ж коштує перебування у вашому дитячому таборі? І що входить туди, ми зрозуміли, а от яка цінова політика, хотілося б більш детальніше від вас почути. Цього року ціна в нас 6500 гривень. Ціна за 2 тижні перебування в таборі. Входить обов'язково, це медстрахівка, це проживання, харчування, проживання повноцінне з, якби, з прибиранням, з персоналом, зі всім. Харчування, як сказали, вже 5-разове. І що є, в принципі, самим затратним сегментом, це відпочинок дітей, власне. Розваги, все, що пов'язане з їхнім днем, це все входить в вартість. Дітям з собою в наш табір не потрібно мати грошей. Ну, звичайно, батьки дають кишенькові, не говорю, що це максимум можна 200 гривень, тому що ми часто їздимо на екскурсії, якісь в походи ходимо. Ну, і вони там можуть купити максимум це сувенір якийсь для себе. Все, там такі, як водичка, такі речі, як якісь їжа з собою, це все включено. І кожен день в нас різний, кожен день в нас тематичний. Також через те, що є багато якби вожатих, я можу дозволити собі їх розподіляти. Тобто в нас дитина може в таборі вибирати, що вона хоче робити зараз. Якщо вона хоче малювати, то вона може йти малювати, а паралельно там хлопці грають футбол, а дівчатка можуть грати піонербол. Тобто входить все в цю ціну вже. Єдине, що не входить, це трансфер до табору. Самого, ага, ну це тобто, батьки зазвичай привозять, або привозять, дивляться, або, знайомляться. Так, ми організовуємо автобус, або батьки привозять, як хочуть. А чи можуть от під час перебування в таборі навідуватися батьки або друзі до дітей? Актуальне питання, батьки всі хочуть, я не рекомендую. Чому? Тому що дуже збивається педагогічний процес. Тому що коли ситуації в сім'ях і різні, і коли приїжджають одні батьки, а інші, наприклад, не можуть приїздити, так, то діти дуже розчаровуються в цьому. Травма така може бути, так, психологічна, так. Навіть. Тому в нас приїжджають і забирають дитину з території. Тобто я стараюся, щоб вони, якщо зайдуть, то буквально там 2 хвилинки, щоб довго не було, якщо хочуть забрати. Або приїжджають, коли є день народження. Це, ну, якби в нас літом дуже багато завжди в таборі день народження, і тоді батьки, звичайно, приїжджають, і тоді я можу пояснити дітям, чому приїхали інші батьки, а їхні не приїхали. Не приїхали, так. А ось скажіть, є якась пільгова система для певних категорій дітей? Так, пільгова система в нас в таборі є. Це дітки, які з нами більше 5 років, вони мають, батьки якби мають знижки. І також діти, які, наприклад, або сім'ями їдуть, або перебувають на 2-3 заїзди. Тоді, звичайно, ми домовляємося про знижки якісь, тому що я розумію, що якби оптові клієнти, скажімо так, наші. Ну так, вони ще довіряють вам, якщо з року в рік продовжують все ж таки відправляти своїх дітей, своє чадо до вас. Звичайно, в мене цього року власне хлопчик, якраз якщо з ним поговорила, він на таборі був в дитинстві дуже часто, і от тепер він виріс, вже великий став, і він попросився бути вожатим. Так як його освіта підходить, в принципі, і спортом він займається, і ми з ним провели співбесіду, він нам підійшов, тому вже наші діти стають вважатими в нас в таборі. Ви мене просто випередили, тому що якраз хотіла вас зараз запитати, як ви відбираєте вважатих вихователів для дітей, хто є ці люди. Раз дитина, яка відпочивала у вашому таборі, захотіла стати вихователем цього табору, це, ну, багато про що говорить. Але ось як ви вибираєте, що цю людину можна допустити до дітей, а ось цю категорично ні? В першу чергу по телефону ми спілкуємося, так, коли я роблю відбір, це обов'язково освіта і досвід роботи з дітьми. Освіта педагогічна повинна бути,
Ну або медична, якщо це медик, відповідно. Далі я запрошую до себе на співбесіду. І на співбесіді насправді все стає дуже ясно. Так як вже співбесід досить багато я провела, я даю якісь завдання на те, щоб придумати якісь інтелектуальні ігри, спортивні ігри. Це можуть бути, ну, будь-що. Ми можемо зустрітися в парку, я можу дати якесь фізичне навантаження, подивитися, як людина реагує. Тому що насправді це не дуже легко працювати в таборі, ну, хоча б 14 днів, зранку до ночі, на ногах, і бути веселим, активним. І розважати не одну дитину, а багато дітей, щоб дітям цим було цікаво. А от скажіть, чи є в Україні якісь тренінги для вожатих, вихователів? Чи це все самі ви організовуєте, пробуєте, навчаєте їх, показуєте, як потрібно спілкуватися з дітками? Якраз минулого тижня я знайшла оголошення, правда, минулорічне, про те, що був якийсь форум для організаторів дитячого табору. І я зацікавилась, хотіла цього року поїхати на такий форум, але, на жаль, цього року я не знайшла, щоб він відбувався. То це все відбувається дуже так локально, внутрішньо, і спілкуємося тільки між собою ті, хто знають. То в мене є друзі, які організовують в Дніпрі, в Харкові, в Києві також табори, ми більше між собою ділимося досвідом. А такого чогось організованого, на жаль, немає. А скажіть, ось, а хто за дітей несе відповідальність? Все ж таки батьки відправляють їх в табір, і життя штука така, що всяке буває. Хто відповідальний за дитину, яку відправив в табір? Однозначно, так як і в школі, відповідальний вожатий, відповідальний директор табору. Ну, тобто, це відбувається такий самий процес, як і шкільна в шкільній освіті. Так? Передали дитину в табір, звичайно, ми стаємо зразу відповідальні за дитину. Чи були у вас якісь випадки такі форс-мажорні з дітьми за час вашої роботи? Ну, напевно, найгірший випадок був той, що приїхав до нас хлопчик, вони також вже, напевно, четвертий рік приїжджали, і він на другий день табору руку зламав. А заїхав на два заїзди. Ой, бідна дитина. Так, але при тому це завжди був в нього розмальований гіпс з цією рукою. Єдиний був мінус в тому, що він плавати не міг. Ну плавав, так. Але, звичайно, з рукою вверх, ми там як могли його підтримували. Але якщо вважати, вміють це перевести все в гру і в позитив, ну то ж психологічний фактор дуже важливий. І то, в принципі, це не є проблема. А ніяких таких інших випадків не було ніколи. Які документи мають надати батьки для того, щоб відправити дитину в дитячий табір? Основний документ, який вимагаю я, це довідка про стан здоров'я дитини. Тому що часто зараз дітки дуже алергічні, є якісь нюанси, і наш медик повинен бути попереджений. Мало того, повинні бути препарати наперед закуплені, якщо вони потрібні, якісь спеціальні для дитини. Звичайно, це довідка з щепленнями. Від батьків свідоцтво про народження, або якщо є паспорт в дитини, для того, щоб ми могли пересуватися по екскурсіях. Для того, щоб організувати трансфер, мені потрібно мати документ цієї дитини, відповідно, на потязі, коли ми їх веземо в табір, організовуємо їм тоді також. І, в принципі, все. Дякую вам. Рада була почути від вас таку цікаву інформацію. Нас в гостях у відкритій студії була Ольга Данченко, організатор дитячих таборів, бізнес-вумен. Бажаю всім гарних вихідних та літніх канікул.